Мої вітання всім шанувальникам і глядачам каналу Дені 3D. Ми продовжуємо проходження кар'єри українського футболіста в FIFA 15 на ПК. Сьогодні у нас важливий поєдинок. Матч проти міланського Інтера. Щоправда, Інтер підтримує нашу стратегію цього сезону, наші результати і також пасе задніх в турнірній таблиці. Як бачите, Інтер займає лише 15-й рядок, 11 балів, навіть ми знаходимось вище. У нас на дві позиції вище, 13-те місце і на 2 бали більше. Матч, який міг би претендувати на звання чемпіонських перегонів, зокрема в тому сезоні так власне було, саме з Інтером ми змагалися за золоті нагороди, але цього сезону, принаймні в 12-му турі, ми боремося за середину таблиці, принаймні в цьому матчі. Тому ось так вийшло, але нам очок треба набирати якнайбільше, ми на 9 пунктів поступаємось першого місця. Місцю це Фіорентина на даний момент. У нас з силами все гаразд. В чемпіонаті ми поки що непогано йдемо, але ось в Лізі Чемпіонів ми програли Рену черговий раз 1-0 і поставили під питання свій вихід до плей-офф найпрестижнішого турніру, клубного турніру в світі. Ну що ж, розпочинаємо поєдинок з Інтером. Будемо грати на Джузеппе Меаца в стартовому складі. Тренер нам продовжує довіряти. Хоча чого б нам не довіряти, якщо ми останнім часом, як не забуваємо самі, так точно роздаємо гольові передачі. Нехай у Інтера буде їхня домашня форма. Собі візьмемо сьогодні зелену. І, на жаль, буде дощ. Пишуть нам, що Сан-Сіро, звичайно, це Джузеппе Меаца і Сан-Сіро, це один і той самий стадіон, але, як правило, прийнято називати Сан-Сіро, коли грає. Історично так склалося, грає Мілан, ну і Джузеппе Меаца, звичайно, коли Інтер. Є там історичні свої події, хто цікавиться, може почитати, скажімо, в Вікіпедії або на інших ресурсах в інтернеті, кому цікава історія клубів Мілана та Інтеру. Ну, у нас з настроєм і налаштуванням, зокрема, захисників, не дуже в порядку. Опущені стрілочки. Сподіваємося, що захист, принаймні, не буде так помилятись, як він часом може. Зокрема, і в Лізі Чемпіонів, як помилялись наші захисники. Сподіваємося, що цього не станеться сьогодні. Але дощ, погода складна. Буде грузнути наш футболіст. Тому будемо ще й боротися з погодніми умовами. Ось нам показує турнірну таблицю. 13-та позиція у нашої команди, 15-та у Інтера. 2 очки різниця між командами. Між командами, які, як я вже зазначав, в минулому сезоні боролись за чемпіонські нагороди. І саме наша команда виграла ці перегони. А сьогодні ми в 12-му турі. Будемо намагатись заробити чергові 3 очки для того, щоб якомога ближче наближатися до лідерів італійської першості. Склад Інтера на ваших екранах. Мангаля, основний центральний захисник. Також 3 захисники грає команда з Джузеппе Меаца. Ну і наш склад незмінний. У нас є деякі точкові зміни, зокрема Об'янг Авомо і Пусіно. Але Берарді, Асамоа на флангах залишаються нашими основними гравцями. Це ті футболісти, які можуть створювати і повинні створювати креатив. От так от склалось в нашій грі нашої команди, що саме флангові футболісти зазвичай активно себе проявляють. Ну і показують нам 31-річного Крістіана Бентеке.
грізна сила на вістрі у Інтера. Головне, щоб наш захист не помилявся грубо. Ну а ми першими будемо розігрувати м'яч. І поїхали. Поїхали. Сьогодні в парі, як і в останніх поєдинках з Розетті, граємо наш партнер і водночас конкурент по нападу. Хоча ми граємо в двох нападаючих, така тактика у нашої команди. Тому, в принципі, навіть якщо у нас буде другий ранг серед форвардів, в стартовому складі, звичайно, місце нам має бути гарантоване. Крістіан Бентеке вже на 5-й хвилині отримує гірчичник за ось такий підкат. Ззаду можна і червоно було давати, але пожалів арбітр сьогоднішнього поєдинку Крістіана. Розетті підходить до м'яча і буде виконувати штрафний удар. Зараз подивимося на розташування суперника і, можливо, попросимо передачу, щоб якнайкраще завдати удару. Незрозуміла передача від Розетті. Начебто і в нашу сторону віддавав пас, але дуже неточно. Хоча відстань до українця була дуже малою. Близько ми підійшли. Достатньо близько для того, щоб віддати точну передачу. Але цього Розетті, на жаль, не зробив. З м'ячем футболісти Інтера правим флангом комбінують. Нагатомо, Маланда зіграли в таку стіночку. Ковачич, Бентеке на лівий фланг. Небезпечно. Подача. Вибивати м'яч потрібно. Марілунго. І затискають на свою половину поля нас. Але ось нарешті Берарді тут розібрався в ситуації. Так, зіграємо в пас. Капу. Прекрасна передача нам на фланг. Прекрасний Магіді спін. І треба пробувати в дальній кут. Пенальті. Арбітр ставить пенальті, показуючи рукою на 11-метрову позначку. Ну і Мангаля збиває нашого футболіста. Давайте подивимося на повторі. Не дуже вдалий ракурс, не видно, куди зіграв цей безперечно талановитий захисник. Ну і знову стандартне положення буде виконувати не українець. Розетті, ну нехай хоч заб'є. Ні, це Берарді. Це Берарді. Що витворяє Берарді? Ну, ви самі все бачите на своїх екранах. Замість того, щоб пробити сильно і в кут, він виконує паненку. І при тому, що виконує це дуже і дуже незграбно. Та ще й голкіпер не повівся на оці от замахи. І ми не відкриваємо рахунок в цьому матчі. От в таких випадках треба віддавати все-таки право, мабуть, тому, хто заробив, або краще нам. Не будемо зайвий раз лукавити, все-таки хотілося пробити. Це 11-метровий і саме наш футболіст заробив цей 100% гольовий шанс, але ось Берарді змарнував таку нагоду. Ну що ж, продовжимо все одно грати. Нам потрібно забивати. Квадво Асамоа буде подавати зараз в штрафний майданчик. Подача, удар головою. Не змогли ми пробити в дальній кут. Барді з м'ячем. Досить легко він приборкав м'яч. І наша атака продовжується. Берарді повинен тепер виправлятись. Але, на жаль, не пройшла передача від Авомо. Непогана була задумка накинути нам на хід, але захисники Інтера прочитали цю передачу. Знову міланці з м'ячем. Нарешті перехоплення Квадо Самоа. І спробуємо
з ними зіграти якраз на фланзі. Ось сквад Васамоа накидає нам. Прибираємо одного гравця, але, як завжди, на шляху є третій. Одного, другого обходимо, але третій обов'язково вставить свою ногу, або впаде, або зачіпить чи штовхне, і м'яч у нас таким чином відібрав. Кваду Асамоа, Капу. Знову Кваду Асамоа. І треба відкривати Асамоа, щоб віддати йому передачу. Ну от поки я чекав забігу по флангу від Кваду, м'яч, на жаль, не вдалося втримати в полі. На жаль, Нагатомо з м'ячем. Поки що активніше грає в атаці наша команда, але результату немає. Моменти є, голів забитих, на жаль, поки що, принаймні поки що, ми не дочекалися. Спробуємо зіграти з Розеті, але він не відкривається. Він не відкривається так як ми б того хотіли. І зараз виходимо на ударну позицію. Маланда блокує наш удар своєю головою. І буде кутовий удар. Можливо, ось на компенсованих хвилинах до першого тайму ми зможемо відзначитися з кутового. Подивимось зараз, як Капу виконує стандартне положення. І куди цей удар? По горобцях. Просто вийшов у нас постріл. Хотів пробити, звичайно, головою, але чомусь дуже, мабуть, за низькою не виявилась подача. І ногою пробив. Дуже невлучно, невдало. І рахунок так і залишився 0-0. Заміна. Ернанес замість Ботти виходить після перерви у Інтера. У нас начебто замін не було. Ну і потрібно ще активніше зіграти в нападі. Є можливість забивати Інтеру. Бачимо, що далеко не ідеально грає ця команда. Прекрасна передача. І зараз вийти б на удар, але ви подивіться, як за нами суперник рухається. Непогано. Непогано, але ж от кому пас віддати? На жаль, немає. Можна було віддавати на лінію штрафного майданчика, але хотілося б ще більш загострити цю атаку. На жаль, ніхто не підбіг і не зіграв з нами чи то в стіночку, чи то відкрився хоча б під удар. Нагатомо на лівому фланзі. Небезпечна подача. Удар через себе. Добре, що заблокований цей удар. І от знову партнери не так біжать. От дивіться, яка швидкість. Ну як можна зіграти в пас і при цьому не втратити темп контратаки, якщо наші партнери елементарно не біжать, навіть не встигають за нами. Все-таки у нас не швидкість Тео Волкота, щоб за нами не встигали бігти наші партнери. Тому помилились ми в попередньому епізоді. Віддаючи передачі назад, все-таки захисник Інтера перехопив. Цей пас небезпечно! Дехе! Сьогодні ми навіть на цьому не акцентували уваги, але сьогодні саме Дехе наш тренер довіряє місце у воротах. Давід прекрасно в цьому моменті парирував м'яч, врятував нашу команду. І ось зараз невпевнена гра. Знову Дехе рятує. Захист починає провалюватись. Хоча добре, що арбітр помітив положення поза грою. Давайте подивимось. Чомусь не до кінця нам цей момент продемонстрували режисери трансляції. Але офсайд був. Тому продовжуємо організовувати свої атаки. Кінгслі Коман
продовжує підтверджувати свій статус неадекватного футболіста, знову чудить в нападі і губить м'яч. В такий момент, де треба було дуже уважно зіграти, він загубив м'яч, і ось з цього знову таки небезпечна атака у Інтера була організована. Так, втомились наші партнери, і м'яч уже не може Берарді елементарно прийняти. Потрібно розраховувати знову лише на себе, але для цього потрібно хоча б отримати м'яч, щоб спробувати його протягнути. 15 хвилин залишається до закінчення матчу. І Давід Дехеа небезпечно, ризиковано розігрує низом. Кадуа Самоа вводиться на фланзі. Добре, що не загубив м'яч на своїй половині поля. Авомо, Капу. І от зараз передачу від Авому ми так і не дочекались. Хоча, якщо б віддав, у нас був серйозний простір на полі. Могли виходити в дуже небезпечну атаку. Лонго. Ну і починається хаос в захисті. Спробуємо попресингувати. Мангаля. Ранокія. Ну, Ернане свіжий. Звичайно, він тут першим встигає відгукнутись на пас. І Давід Дехеа. Давід Дехеа рятує. Вибивати треба. Що арбітр? Які рішення приймає? Чому свисток пролунав? Тим часом у нас заміна Огбона замість Рікіка виходить. Захист поки що не справляється. У другому таймі не справляється зі своїми обов'язками. Провалюється дуже часто. Чого не було в таймі першому. Берарді, що не бачить наш забіг. Ну, зараз помилиться. Це ж видно неозброєним оком, що помилиться. Капу. Ну і віддавай перед. Ну що це за пас? Ну от. А тепер, звичайно, нам поставлять нижчий бал, тому що ми втратили м'яч при обіграші. Але пас був дуже і дуже поганий. Так, ну що, вийдемо в останню атаку. Ну і Кінгслі Кома. Ну мені не подобається, як він відкривається. Авомо. Ось це непогано. Зараз би вийти на навіс. Ну і що це за навіс? Знову Кінгслі Коман, цей неадекват, який останні матчі, я взагалі не знаю, навіщо його випускають, можливо, немає кого більше випустити. Але кожен раз цей Кінгслі Коман псує моменти в атаці. Ну і ми втрачаємо 2 бали. 9 очок було відставання перед 12-тим туром від лідера. Фіорентина на першому місці була після 11 турів, ну тепер може стати більше. Зараз турнірну таблицю подивимось. Чи зіграли? Так, ще Фіорентина не зіграла, тому треба рухатися по календарю. Звичайно, ми не виконуємо завдання, ми роздавали асисти в цих матчах, от з Міланом зокрема, але не забували самі м'ячів. Гравці відправляються в збірні, це стандартне повідомлення. Так, і давайте далі рухатися за календарем і дивитись наступний наш поєдинок проти Емполі. Чергові завдання 8,4, 2 голи і 29 коефіцієнт співвідношення голів до ударів в наступні 4 поєдинки, які будуть у нас з лідерами. Поки що граємо в стартовому складі. Тренер продовжує нам довіряти місце. І через 2 дні у нас матч з Селтіком. Також складна ситуація в Лізі Чемпіонів, але в чемпіонаті не менш складна. 14 очок у нас і вже 11 балів від Наполі. Як швидко змінюються лідери, то Фіорентина, тепер Наполі. І у нас найближчі 4 поєдинки будуть... В найближчих 4 поєдинках ми зіграємо і з Наполі, і з Фіорентиною. Ось тут ми могли це бачити. Другий і четвертий відповідно. З Емполі граємо вдома. Зараз подивимося, чи все в порядку буде з погодою.
Нехай буде синя форма. Ні, сезон дощів почався. І знову дощ. Знову складні погодні умови. Будемо ще й боротися знову таки із погодою. Цього разу граємо на своєму стадіоні, в рідних стінах, але часом це навіть не допомагає, особливо велика критика відноситься до нашого захисту, який дуже і дуже нестабільно грає і грає дуже погано. Бачимо, що Емполі знаходиться неподалік розташування нашого клубу в турнірній таблиці, тобто всередині серії А. Але такі команди, як правило, можуть нам створити більше проблем, аніж топ-клуби італійського футболу. Будемо сподіватися, що сьогодні наші партнери будуть жвавіше реалізовувати моменти в атаці. Зокрема, згадуємо незабитий пенальті в матчі з Інтером, який міг би нам принести перемогу після того, як саме наш футболіст його заробив. Але Берарді вирішив пробити Паненкою, познущатися над голкіпером, і за це була покарана вся команда. Пенальті був не реалізований. Склад Емполі на ваших екранах щойно промайнув. Дуже складно зрозуміти, що сталося з грою команди. Чемпіони Італії і володарі Суперкубка вже цього сезону, але в чемпіонаті гра ніяк не налаштується. Є окремо взяті поєдинки, де ми перемагали, зокрема у Мілана 3-1, згадуємо цей самий поєдинок, але ніяк не вийдемо в стабільну серію перемог, постійно нам щось заважає. Зокрема, ну, нам це в першу чергу команді, звичайно. Ну, а те, що ми не можемо забити гол, ну, ви бачили з того моменту, де, скажімо, Кінгслі Коман вже вийшов у другому таймі, з ним дуже важко зіграти в парі, тому приходиться розраховувати лише на власні сили. М'яч зараз буде у нас, якось неграмотно Емполі з м'ячем розпорядився, і ми можемо зараз спробувати поатакувати. Ох, чомусь не прибрав українець під себе м'яч, і дуже легко гравець Емполі, футболіст Емполі, забрав у нас цей футбольний снаряд, і атака у команди в блакитній формі. Небезпечно! Леалі повертається до складу, мабуть, відпочив вже, може тепер грати повноцінно. Розетті. Зіграємо в пас. Авомо. Ну, у Авомо з передачами не дуже добре, як бачимо. Капу. Ну що, спробуємо. Ох, спробували вийти на ударну позицію, але нас скосив гравець Емполі, але суддя не зупиняє матч. Як бачите, у нас атака продовжилась і дуже небезпечно пробував Овомо. Шкода, що не влучив. Ось це от підкат в ноги. За це, звичайно, має бути показана жовта картка Діасу, власне, що арбітр і зробив. Грубо було зіграно проти українця. Шкода лише, що з цієї атаки не вдалося забити м'яч. Кодова Самоа. Передача на партнера була, але захисники перехоплюють цей пас. Маріо Руї. Перехоплення від нашого гравця Каталді. Ну що, спробуємо вийти на ударну позицію. Удар з лівої ноги, не влучаємо якось по м'ячу, знову заблокували наш біг, наш хід
захисники Емполі, але цього разу арбітр вважає, що все було в рамках прав. Хоча, знову таки, схоже було на блокування, власне, мабуть, тому і не влучив наш гравець, наш футболіст по м'ячу. Але, на жаль, атака, знову таки, нічим не закінчилась. І ось зараз гарна можливість. Зіграємо в пас з Розетті, але він переправляє м'яч на Асамоа, який в свою чергу вирішив просто вийти в аут. Чи буде кутовий, зараз подивимось. Так, схоже, буде кутовий, Кваду Асамоа побіг його подавати. І було б добре, щоб навіс пройшов нам на голову, і ми змогли дуже вдало пробити з другого поверху. Ну, як бачите, не долітає до нас м'яч. Засильна, засильна передача. І знову Кваду Асамоа випускає м'яч за межі поля. Пресинг від нашого футболіста був дуже вдалим. Змушуємо суперника помилитись. І таким чином аут наш. Так, спробуємо здійснити забіг. Знову там підкати. Ну і з ким би зіграти? З ким би зіграти? Ось тут на фланг Берарді. Непогана техніка. Ну що, входимо. І треба пробувати з лівої ноги через себе. Непогано пройшли. Техніка якраз цього разу була дуже доречною. Не було партнерів відкритих, щоб можна було загострити атаку. І ось самі пробили і дуже вдало вийшли наші дії. От зараз би ще з кутового забити. Асамоа. Ну і подивіться, як закривають. Закриває дуже сильно нам траєкторію. Можливо, зараз. Ні, ви подивіться, який підкат, дуже різкий і небезпечний, але в м'яч. Аби не в м'яч, влучив, це, звичайно, було порушення правил, але дуже чисто зіграв футболіст Емполі. Не вдалося нам пробити, хоча готовий я вже був, звичайно, завдавати удару по воротах. І хто знає, можливо, це був би гол. Але не склалось. Знову перший тайм закінчується з нашою ігровою перевагою, але за рахунком нічия 0-0. Побачимо, як буде в таймі другому. В попередньому поєдинку в другій половині ми, на жаль, наша команда гірше зіграла, значно гірше. Ну і що це? Що це за подачі? Так, Розетті віддає нам пас. Ще одна передача. І подивіться, ми виконуємо вдало фінт Зідана, але суперник якимось неймовірним чином встигає вставити так ногу, що просто відбирає у нас м'яч після виконання цього фінта, ефективного фінта, без порушення правил. Причому небезпечно. Емполі дуже небезпечно щойно організувала атаку з ударом по воротах. Добре, що не влучно. Берарді з м'ячем. Каталді. Губить. Губить м'яч. І знову атака у Емполі. Погано грає наша команда. Погано грає і в захисті, і в атаці. Знову другий тайм провалюємо. І починаються серйозні небезпечні моменти у суперника. Це дуже погано. Те саме ми спостерігали в матчі з Інтером. Але ж Інтер команда значно сильніша, на відміну від Емполі. Тим не менш, все одно прекрасна техніка. Ох, зайвий рух. Зовсім не те я хотів виконати. І знову помилка. Ну, ніяк нам не вдається вийти на удар.
все правильно начебто робимо, але не вистачає знову якоїсь дещиці, якась неточність, якийсь невеличкий брак і момент втрачі. Не забираємо м'яч. Окбона, віддай нам передачу, вже давно пора. Зіграємо в пас Розетті. Берарді віддає нам передачу, пробувати треба, удар! Пацині, голкіпер Емполі. Або Пачині, мабуть, правильніше так буде. Відбиває м'яч на кутовий. Каталді буде виконувати стандартне положення. Нас затримують, от просто беруть і затримують. Пробувати треба! І знову кутовий удар, блокує. М'яч хтось з футболістів, причому робиться рукою, але, звичайно, в цій версії FIFA арбітр рук елементарно не бачить. Погана подача. Спробуємо зараз зіграти в пас. Асамоа віддає нам передачу. Спробуємо прорватися. Прорваємось в дальній кут. Удар і 1-0. Нарешті. Забиваємо. В цих останніх складних поєдинках прорвались. Класно прорвались до штрафного майданчика. І вже з сильним ударом в дальній кут не залишили шансів голкіперу Емполі. Ну, майже в дальній кут, плескає в долоні Давід Дехеа, радіючи за наш успіх. 1-0, це для нас лише третій м'яч в серії А в цьому сезоні. Але ж який важливий, 75-та хвилина. Залишається ще чверть години, і ми, якщо не пропустимо, то наберемо максимальну кількість очок за матч 3 очки. Це дуже добре за перемогу. Зараз треба зіграти все-таки в пас. Ну як так? Ну чому? Чому наш партнер вирішив ось так незграбно зіграти, підставивши так тим самим і нашого футболіста, але ми тут вчасно приходимо на допомогу в захисті. Подача. Вибивати треба. І пресинг. Де пресинг від наших партнерів? Дуже великими силами Емполі побігло в атаку. І треба зараз забирати м'яч і проводити контрвипад. Можливо, зараз вдасться забрати. Так, вдається забрати. Вихід сам на сам. Невже нам не вдалося забити? Ну як так? Ну в останній момент захисник нас зачепив руками. Ну, треба було. Шкода, що немає клавіші. Ох, ну знову порушення правил. Ну небезпечно ж як. Капу, удар. Треба було падати нашому футболісту. Штовхав нас руками, а потім за рахунок цього втратив швидкості наш гравець, і вдалося таки відчайдушним підкатом підбити м'яч і не дати нам зробити дубль. Вже на 90-й хвилині, і, на жаль, ми не подвоїли рахунок. Заміна у нашої команди. Ось так от такими брудними штучками зіграв футболіст Емполі, і це пройшло. Арбітр не помітив порушення, ну а ми, в свою чергу, не реалізували вихід сам на сам. Здавалося, вже втекли від суперника, але він все-таки потягнув нас рукою, штовхнув, і в підкаті потім ще й м'яч вибив. Але все одно ми перемагаємо. 1-0, набираємо 3 очки. Нарешті. Забитий м'яч у нашому виконанні. Можливо, частіше станемо забивати. Все-таки дуже складно нам дається. От як почався сезон в чемпіонаті складно, так і досі, вже листопад місяць.
сезон в розпалі, а у нас командна гра ніяк не налаштується. Розраховуємо в основному тільки на себе, тому що і пенальті, які заробляємо, партнери не реалізовують. Тому все. Результат всієї команди лягає на плечі українця. Дивимося хайлайти, найкращі моменти поєдинку. Можливо, покажуть той момент, де ми виходили сам на сам. Було б цікаво ще раз подивитися повтор того епізоду. Звичайно, активність у нас була найвища серед усіх гравців нашого клубу. І в першому таймі були небезпечні моменти у нашому виконанні. І, звичайно, в таймі другому, подивіться, які підкати. Дуже небезпечні, з ризиком завдати ушкодження нашому гравцю. І ось в другому таймі почав провалюватись наш захист. Добре, що ми вчасно перевели гру своїм футболістам на половину поля суперника, ще й забили м'яч. Давайте подивимось, ось такі моменти були у нас перед забитим голом. Тут голкіпер врятував. Ну і ось десь скоро нам мають показати епізод з забитим м'ячем. Тут голкіпер вже нічого не зміг зробити. Бачите, ось тут мало б поставити пенальті, але арбітр такі моменти не бачить. Не бачить. Ось власний гол. Увірвалися стрімко до штрафного майданчика. І в дальній кут пробили повз голкіпера. Так, рахунок став 1-0. І давайте подивимося. Ось так тягнули нашого гравця. Але вже, мабуть, це не той епізод. Мабуть, все-таки не покажуть нам. Так, це вже останній момент з жовтою карткою для суперника. Але нам не показали небезпечний епізод, де ми виходили один на один і, на жаль, не подвоїли рахунок. 6-8 нам ставлять в підсумку за цей матч. Якось малувато, все-таки ми принесли команді перемоги. 7 ударів, 3 в створ, у Емполі 2 і всі повз. Давайте подивимося, можливо, тут є. Ні, на жаль, ось після голу лише порушення вже після моменту виходу сам на сам. Не знаю, чому режисери трансляції ігнорують подібні моменти, адже це був 100% гол, гольовий момент на ворота команди Емполі. Давайте подивимося, що у нас там з силами. 18 запас сил, дуже маленькі шанси на вихід нашого футболіста через 2 дні в матчі з Селтіком. Давайте подивимось. Ой, в матчі Панатінайкосом, звичайно. Засмучений я результатами команди, зокрема в Лізі Чемпіонів, що переплутав вже з емблему Панатінайкоса грецького з Селтіком. Ось так от. Невтішні результати. Давайте подивимось якраз власне ситуацію в групі. У нас лише 4 бали. Залишається 2 тури. 8 очок у Барселони. 9 у Рена. У нас, ну, можна вважати шанси теоретичними, адже нас тренер не випускає, а без нас команда, як ви знаєте, грає ще гірше. Дуже часто. Давайте подивимося. 73 запас сил міг би і випустити, але будемо вже дивитись в текстовій трансляції цей поєдинок. Давайте подивимося, чи зможемо ми хоча б обіграти в рідних стінах грецьку команду без участі нашого гравця. Боке відкриває рахунок на 11-й хвилині. Є маленька надія на вдалий результат за підсумками цього матчу. Дивимось далі. Боке дубль і шанси дуже великі на перемогу. Головне грати в захисті безпомилково. 90 хвилина, Розетті 3-0, ми перемагаємо Панатінайкос, і зараз подивимося, як в свою чергу зіграли Барселона з Реном. Давайте подивимося, ось тут в зустрічах. Так, Ювентус 3-0, Панатінайкос, Рен, Барселона 2-2. В нічию зіграли і зараз подивимось. Зараз подивимось, можливо, це і на краще. Яка ж ситуація в турнірній таблиці? У нас група F. Так,
У нас 7 очок, у Барселони 9, у Рена 10. Шанси у нас залишаються. Шанси у нас дуже гарні залишаються. І останній матч ми граємо з Барселоною. Отже, якщо ми виграємо, це, звичайно, звучить дуже неймовірний результат перемоги над Барселоною. Але якщо ми вийдемо в старті, звичайно, зробимо все можливе для своєї команди. І якщо перемагаємо Барселону, ми 100% здобуваємо путівку до 1/8 фіналу Ліги Чемпіонів. Давайте подивимося, коли цей матч буде. Звичайно, в грудні. Ось тут. Ось тут. Через 2 дні після поєдинку з Києва. Тому подивимось. Можливо, тут попросимо заміну, щоб зберегти сили і вийти все-таки на матч з Барселоною. Пам'ятаєте, в першому матчі саме наш асист, наша гольова передача дозволила нашій команді зрівняти рахунок з Барсою і не програти в тому поєдинку. Рухаємось до матчу з Наполі. Звичайно, тут ми вже в стартовому складі. І давайте швиденько подивимось на турнірну таблицю і на цьому серію будемо завершувати. Як бачимо, Наполі займає першу позицію, 26 балів після 13 турів. У нас 12 місце, 17 очок. Тобто знову ми вийшли на відставання в 9 балів. Є гарна нагода для того, щоб ще скоротити, але для цього потрібно перемагати. Перемагати у лідера чемпіонату та ще й зробити це потрібно на виїзді. Але з вашою підтримкою будемо старатись виправляти ситуацію, виправляти гру нашої команди. Якщо вам подобається старання нашого гравця і ви бажаєте продовження проєкту, ставте великі пальці вгору, підписуйтесь на канал, запрошуйте друзів та знайомих і не забувайте долучатися до спільноти каналу Дені3D у ВК, де ви будете в курсі всіх подій роботи каналу і спільноти. На цьому закінчуємо. Дякую всім за увагу. На все добре.